Так що «Мерча війна», ми продовжуємо обговорювати тему вакцинації, коли українцям чекати на щеплення. Так, і я пропоную, почнемо, власне кажучи, з Юрія Павленка, ми обіцяли вам, і потім вже Олексій Кущ. Так, ви теж тягнули руку, будь ласка. От з чим я погоджуюсь? З тим, що дійсно останніми роками створилася величезна недовіра у суспільства до вакцинації. От багато було таких контркампаній проти вакцинації, і це зараз призвело до того, що люди бояться будь-якої вакцини. Тому найперше, що, на мій погляд, треба зробити, це зробити пропагандистську кампанію з тим, аби людям пояснити, довести, важливість вакцинування, а друге, безпечність тих вакцин, які будуть пропонуватися з боку української держави. Крім того, ми розуміємо, що є величезна кількість, скажімо так, категорій, які при будь-яких обставинах просто не зможуть купити цю вакцину, тому що просто недостатньо коштів. Тому тут в даному випадку держава має виступити цим інвестором чи промоутером, тобто максимальній кількості людей надати цю вакцину безкоштовно. От тут не треба жаліти коштів на безпеку людей, і, власне, це теж один із елементів такої пропаганди і вакцинування максимальної кількості людей. По-третє, 4 тисячі, на 4 мільйони людей, я так розумію, ми можемо їх отримати з 1 березня, я так розумію, це 4 мільйони не з 1 березня будуть навіть. Це безкоштовні 4 мільйони. Це безкоштовні чи всі? Чи всі, які ми зможемо отримати? Це як... тільки безоплатні, це 8 мільйонів 300 тисяч. Але це, ми ж розуміємо, що це менше там, 10% населення України. І це надзвичайно мало. І тут цих категорій і людей, яким би ми мали надати безкоштовно, їх значно більше. Крім того, деякі категорії мають бути, обов'язково, соціальні працівники, медики, соціальні працівники, вчителі і так далі. Тобто ті люди, які знаходяться в постійному контакті і про яких, про багатьох з яких, на жаль, ми ці 9 місяців просто забули. Забули про те, що вони теж контактують, теж наражаються на ризик, теж виконують певні функції держави в умовах пандемії. Разом з тим, в першу чергу, якщо ми говоримо про соціального працівника чи вчителя, разом з тим ми їх жодним чином не захистили, не надали необхідних коштів на або індивідуальний, або загальний захист. Тому з точки зору вакцини, тут треба вже сьогодні це планувати і бачити протягом року. Наступне. На мій погляд, теж не потрібно чітко зосереджуватися виключно на одній вакцині. Якщо є вибір, є варіанти, та ж сама російська вакцина, є ця дискусія, але якщо вона може бути ефективною і є дешевшою, то чому нам від неї відмовлятися на якихось там політичних чи інших аргументах? Тобто ми маємо дати вибір українському громадянину максимальний. І, на мій погляд, отак уже підсумовуючи всю дискусію, на жаль, ми так і не отримали чіткого комплексного плану. А цей план мав би бути в державному бюджеті на наступний рік. От в наступному бюджеті ми не бачимо чітко, як ми відповідаємо на виклики медичні з точки зору заробітної плати, починаючи і закінчуючи інфраструктурою цих коштів, так недостатньо навіть мінімум від потреби. Навіть в умовах, коли пандемії немає. В даному випадку ми говоримо про пандемію. Наступне – це соціальна сфера, починаючи від мінімальних соціальних стандартів і закінчуючи підтримку тих людей, які працюють в соціальній сфері, надаючи відповідні послуги категоріям ризику. І, звичайно, економіка. Тобто жодних стимулів для активізації економіки в умовах пандемії так само цей бюджет не має. Тому, на жаль, дивлячись на бюджет наступного року, можемо сказати, що для уряду проблеми коронавіруса, пандемії як виклику наступного року просто не існує. А це означає, що локдаун теж скоріше піар-акція, ніж реальний засіб чи захід для того, щоб захистити населення.
І в цьому плані, я вам скажу, от, пане Вікторе, на мій погляд, дуже мало, ну, скажімо так, недостатньо повноважень у головного санітарного лікаря. От головний санітарний лікар в сьогоднішніх умовах пандемії, це мав би бути десь, ну, я умовно, да, на рівні віце-прем'єра, бо це не лише питання, ваші питання, це не лише питання епідеміологів і лабораторій, да, їх. Це питання координації і в соціальній, і в економічній, і правоохоронній, і в медичній сфері всього комплексу заходів для того, щоб максимально захистити людину. Почули вашу думку, всі коментарі пізніше. Зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент. Я вас прошу. Зараз складеться враження, що людям треба купувати вакцину. Ви прокоментуєте цю ситуацію. Так не можна, у нас є правила. Почуйте, вас попросили почекати 2 хвилини. Майте повагу до нашого колеги. Пане Юрію, ви вже сказали, ми вас уважно слухали. Пане Юрію, наш колега зараз за океаном чекає, поки ми його почуємо. Там зараз Дмитра Омовченка нашого ледь поліція не затримали. Тому давайте, там холодно, наскільки я розумію. Проблема, власне кажучи, недовіри до щеплення, вона ж не тільки українська, вона і в Європі, і в Сполучених Штатах. І от, власне, зараз дізнаємось, яка ситуація з вакцинацією в Америці. Дмитро, як ти нас чуєш? Я чую вас добре, і у нас все нормально, розібралися з поліцією, я готовий відповісти на ваші запитання. Так, Дмитре, скажи, будь ласка, от яка взагалі ситуація з щепленням у Сполучених Штатах, довіра, недовіра, як ставиться населення, і, власне, коли почнеться вакцинація? Ну, у мене дуже багато новин, оскільки все відбувається просто в ці хвилини на наших з вами очах. Але якщо говорити про довіру-недовіру, є свіжі цифри соцопитувань. Буквально кілька днів тому соціологи робили масштабне дослідження. 42% американців сказали, що вони готові зробити вакцинацію. Ну, дивіться, тільки 42%, і в пресі вже писали, кожен другий американець проти. Це не зовсім так, або, скоріше, зовсім не так. Тому що половина Америки готова бігти просто з усіх ніг робити вакцинацію, щойно вакцина з'явиться, коли це буде, я скажу. Ну, а інша половина Америки, вона не проти, вона очікує. Тобто, люди не знають, скільки триватиме імунітет. Хтось каже кілька місяців, хтось каже до півроку. Люди не знають, які будуть побічні ефекти. Тому чекають. Але, якщо в новинах не буде ось після тієї першої хвилі вакцинації якихось гучних повідомлень про смерті, про ускладнення, то я вам гарантую, що громадська думка зміниться. І, по великому рахунку, все починається, ну, буквально завтра, буквально в найближчі хвилини. Чи є вже, скільком людям планують зробити щеплення, чи є розрахунки, і в яку суму американцям може обійтися вакцина? Катюш, ну, дуже важливі події відбуваються просто зараз, адже з Білого Дому сьогодні позвонили керівниці управління з лікарських засобів, так, в Америці це теж буває, і сказали, що чиновниця має написати заяву про відставку, якщо до кінця сьогоднішнього дня, зараз тут 3 година дня, ця авторитетна установа не дасть апрувал на використання американської вакцини. Ну, зрозуміло, що звільнятися ніхто не буде, зрозуміло, що сьогодні до кінця дня, ну, 99,9% американська вакцина отримає апрувал. І це означає, що з завтрашнього дня вже можуть починати цю вакцинацію. Готові авіакомпанії, вони приготували холодильники для того, щоб транспортувати вакцину по всій Америці. І, в принципі, у американського уряду, починаючи, ну, сподіваюся, вже і з завтрашнього дня, буде 100 мільйонів доз вакцин від Pfizer, 100 мільйонів доз вакцин від Moderna. Таким чином, ну, оскільки 2 дози потрібно на 1 людину, 100 мільйонів людей вже за кінець грудня і, можливо, за початок січня американці зможуть провакцинувати. Ну, далі буде вже менш масова вакцинація, тому що там будуть проблеми певні, довга історія з поставками вакцини. Але що вирішили? Це дуже важливе принципове рішення. Абсолютно кожному американцю вакцинація буде безкоштовною. Уряд прийняв розпорядження, зобов'язав страхові компанії проплачувати вакцинацію. Ну, а у тих, у кого немає страховки, є вже спеціальний фонд. Тобто людина робить вакцинацію за власний кошт, потім подає на повернення грошей, і гроші до копійки всім повернуть. Тобто, це обіцянка і уряду того є, що зараз є адміністрації Трампа, і адміністрації нової. До копійки для кожного американця вакцинація буде безкоштовною. Дмитре, дякуємо, що відповів на наші запитання, знайшов можливість вийти на зв'язок. Бережи себе і повертаємось до студії. Пане Вікторе, ви хотіли відповісти, так, дуже. Давайте. Я хотів би зараз наголосити, щоб всі це зрозуміли. Пріоритетні групи для вакцинації визначені.
Ми говоримо про те, що 20 мільйонів українців в 2021 році можуть отримати безоплатно дві дози вакцин. В першу чергу це медичні працівники, в другу чергу це військовослужбовці, які захищають нашу країну на Сході, в третю чергу це працівники соціальних установ і ті, хто перебуває в соціальних установах, і четверта це найбільш чисельна, 9 мільйонів населення, це люди старше 60 років. Пріоритизація буде люди, ну, чим старші, тим перші будуть вакцинуватись. І перші будуть вакцинуватися люди з хронічними хворобами, які сьогодні дають найбільші ускладнення під час інфікування коронавірусною хворобою. Діабет, серцево-судинні, легеневі системи. Це все визначено і для цього буде закуплено за кошти держави. Потім, якщо ми говоримо про якісь вакцини, в тому числі російського виробника, ми говоримо про те, що ми розглядаємо і привеземо в Україну безпечну, перекваліфіковану Всесвітню організацію охорони здоров'я вакцину, яку будуть використовувати в Україні. Пане Тимофію, да. Дуже коротко. Дивіться, на кінець минулого року у нас був найвищий рівень охоплення щеплення за останні 7 років. Це перше. Друге питання. Ми повинні розуміти, що є календар щеплень, де є від 10 інфекцій захист зараз гарантований державою. Є ковід, це не обов'язково, це під рекомендовані попадає, як, наприклад, вакцина від грипу. І зараз наше завдання уряду якнайшвидше прийняти законопроект 4142 про систему громадського здоров'я, щоб дати можливість уряду прийняти відповідні рішення для того, щоб дійсно зробити це легальне розповсюдження цієї вакцини, да, для всіх груп ризику. Тому що ми знаємо, що держава гарантує тільки обов'язковий календар щеплень. І без цього законопроекту теж буде складно дійсно реалізувати всю цю вакцину і зробити її на рівні всієї країни. І це якраз передбачено один із важливих умов, щоб в наступному році була нормально проведена вакцинація від ковіду. І це зараз обов'язок депутатів прийняти і не відкладати це питання в довгий ящик, тому що потім на вас буде відповідальність, чому ця вакцинація робить. В першу чергу на вас, як на депутатів, які боятися. Ми говорили з вами про ефективність. Пане Вікторе, ми тільки що вас слухали. У нас дуже мало хвилин. Давайте так, Олексій Кущ, після того ви. Я просто хотів додати, дійсно, дуже важливо розробити правильну програму агітації населення для того, щоб воно вакцинувалося. Так от, кілька років тому було дослідження трьох економістів, які, кстати, отримали Нобелівську премію по економіці за це дослідження. Вони вивчали досвід бідних країн Африки, Азии, Восточной Европы, и в том числе и в части вакцинации. Вот они определили, что бесплатные вакцины, или когда люди платят за вакцину, очень плохо идут в таких государствах. И вот, кстати говоря, агитационная кампания, которую будет проводить правительство, она, наоборот, вызывает отторжение, потому что общество как бы не доверяет государству. А вот, например, если в сельской местности, условно говоря, вместе с вакциной выдавать там мешок цемента или 10 листов шифера, значит, сразу выстраивается очередь за этой вакциной. Если в городах какие-то скидочные... чему же гречку, если да, нас скидочные, любят. Скидочные какие-то какие-то талоны, какие-то проводить лотереи, то есть инструменты, которые работают в развитых странах, не работают в развивающихся странах. Вот в бедных странах нужно подбирать ключи для того, чтобы люди шли и действительно вакцинировались. То есть доплачивать за вакцинацию? Ну, стимулировать, да. Стимулятор этапа. Але прекрасна ініціатива була Юрія Анатолійовича Бойка використати локдаун для підготовки країни до вакцинації. І це б тоді він не просто так відбувся б цей пане локдаун, Оксана, ми вийшли бачу, б за результатом. Ваш... Використайте правильно. Ми знаємо всі наявні можливості для того, щоб провести імунопрофілактику. Пані Оксана, ваш коментар, наступна Олена Шуляк. Дуже би хотілося наголосити, що попри те, що, ну, можливо, з економічної точки зору, да, бо там соціологи провели таке дослідження і вони щось показали, ну, це негуманно за шифер людей мотивувати робити вакцини, тому що довіри до системи охорони здоров'я, довіри до поняття вакцин від цього, ну, якби більше не стане. Цель буде какая? Більше маніпуляцій. Не перебивайте вас, прошу. Буде більше маніпуляцій, буде більше, скажімо, корумпованої складової. Ось ми зробили вакцини, давайте я вам підпишу, і все таке інше. Ну, власне, в бідних країнах. Мені здається, те, що зараз там треба уряду пріоритизувати. Мені дуже цікаво, насправді, що буде Верховна Рада і там депутати, депутатки робити. А, чи буде публічна кампанія про вакцини? Зараз питаємо пані Олену. Чи буде? Я хочу сказати, що в наступний вівторок в парламенті ми будемо розглядати все ж таки бюджет на 2021 рік.
І витрати на медицину складають більше, ніж 160 мільярдів. Це на 30 мільярдів більше, ніж минулого року. Але цього замало. І коли будуть закуплені, коли будуть використані всі безкоштовні вакцини, коли будуть використані всі вакцини, які ми закупимо за 2,6 мільярдів і за кошти наших партнерів, у нас завжди, як у парламенту, буде можливість додатково прийняти рішення, ухвалити його під куполом для того, щоб продовжити вакцинування. Стосовно того, чому не ухвалюється законопроект, про який говорила колега, дійсно потрібна більш широка комунікаційна кампанія для того, щоб не тільки парламентарі розуміли, там добровільно, недобровільно, обов'язково, не обов'язково, з якими обмеженнями, але й також серед населення, тому що ми бачили, скільки людей зараз говорять про те, що в них є певні застереження до обов'язковості вакцинування. Пані Катерина, в парламенті точно будемо ухвалювати всі рішення на користі країни. Почули вас, пані Катерина, коротка репліка і Віктор Ляшко далі. Ну, безусловно, я только могу призывать к вакцинации, потому что это доказанный метод профилактики всех контролируемых инфекций, вакцин контролируемых инфекций. Конечно же, мы видим опыт и с корью, и с другими инфекциями, когда это действительно важно. И грипп в том числе показатель нашего низкого уровня вакцинации, но опять-таки показатель того, что эту инфекцию в том числе можно предотвратить, даже не имея длительного иммунитета после вакцинации. Дякуємо, пані Катерино. И останнє слово, пане Вікторе. Так, я звертаюсь до всіх, перегляньте зараз календар свій щеплень. Хто не вакцинувався проти дифтерії правцю, можете спокійно прийти зараз до свого сімейного лікаря. Вакцина є, вона безоплатна, і зробіть кожні 10 років. 16, 26, 36. Якщо пропустили, нічого страшного, сімейний лікар підскаже і зробить вам щеплення так, щоб це було. Також подивіться на дітей і також надолужте ті щеплення, які були пропущені. Знову ж таки, вакцина в країні є, і це можна зробити. Нам треба вийти на належний рівень захисту наших дітей і дорослих, для того, щоб не було ніколи в житті спалахів інших інфекційних хвороб, в тому числі вакцинокерових. І маємо завершувати. Я дякую всім нашим гостям, нашій глядацькій аудиторії, своїй колезі Катерині. Побачимось рівно за тиждень, у цей самий час, п'ятниця 21. Будемо говорити, як завжди, про важливі теми тижня і не лише. До зустрічі!